95-літній ювілей Марія Повх, псевдо-Ялина, святкує в колі друзів. Згадує вступ в ОУН, допомогу повстанцям, арешт в 1949 році, допити, побиття, тюрми. В 50-му році погрузили в вагони і 3 тижні ми їхали в Казахстан, Джезказганський район, поселок Кінгір. В Кінгірі працювала, ну, звичайно, хто нас поставить, польові роботи всякі копати, траншеї носити, цеглу там всякі, все вручну, бо там ніхто не жалів нас. То було, а в 54-му році в Кінгірі повстання. Політв'язні зробили повстання, бо не могли вже відтримувати цих всіх тортур. На долю цієї тендітної жінки випало багато нелегких випробувань. Але попри все, вона змогла вижити. Маю море друзів, приходять всі, співчувають мені, допомагають. Ну, всі допомагають кругом. Так що я всім дуже вдячна. А особливо дякую Богові, що я дожила до такого віку, бо дуже багато моїх друзів не дожили вже давним-давно помирали. Марія Михайлівна поділилась своїм секретом довголіття. Багато рухалася, працювала фізично і в душі, як вдома, була на полі. Так що я вмію орати, міла, верніше, зараз вже не вмію, коня водити могла і навіть верхи на коні приїхатися. Лунають добрі слова підтримки, українські пісні. Привітати ювілярку з днем народження прийшли друзі та колеги. О, зв'язкова, зв'язкова, наша розвідниця жадана, ми чекали тебе край села, чекали тебе до світання. І зараз так само. Вона просто ідеологічно сильна українська націоналістка. Ми дуже раді, що є на кого рівнятися. Крім друзів, Марію Повх-Галятовську вітали і представники влади. Голова Бурштинської міської ради зазначила, що Марія Михайлівна – приклад вшанування України та української історії. Бурштині завжди цінували і підтримують, і цінують таких людей. Звичайно, наш цей сьогоднішній ювілей ми хотіли зробити більш святковіше, більш, так скажемо, традиційно в нашому стилі бурштинському гарніше, але тиждень тому ми похоронили і Марію Михайлівну, в тому числі свого побратима, 90-річного Василя Андрійовича Волошина. Нам дуже приємно було сьогодні бути на такому величному ювілеї і передавати вітання від керівництва району, а також сьогодні відбулася колегія обласної адміністрації, до якої долучилися привітання і керівники області, і передали для цієї чудової людини, яка віддала все своє життя за утвердження української державності, передати їй найвищу нагороду, яка є перед Прикарпаттям, це медаль за заслуги перед Прикарпаттям. Голова Бурштинської міської ради анонсувала, що в планах присвоїти Марії Михайлівні Пох звання «Почесний громадянин міста Бурштин».